Третій крок комплексного догляду – сироватка, яка допоможе посилити дію інших засобів. Тобі, ймовірно, цікаво, у чому насправді полягає завдання сироватки. Отже, активні інгредієнти в комбінації з невагомою текстурою спрямовані на розв'язання конкретних проблем шкіри, наприклад, вирівнювання тону. Легка текстура дозволяє сироватці швидко вібратися і передати шкірі всі корисні властивості. Ти можеш уявити, що сироватка – це один із гравців твоєї команди, який рухається точно до мети, не відволікаючись на сторонні дії. Перейдімо до нанесення. Одного-двох натискань на помпу буде достатньо. Я використовую сироватку серії колаген, оскільки все, що мене турбує, це мімічні і більш глибокі зморшки, а також потреба інтенсивного зволоження. Отже, я наношу сироватку і відчуваю, як шкіра вбирає всі корисні речовини. Оскільки я ретельно очистила шкіру, дії сироватки ніщо не перешкоджає, і активні компоненти проникають швидше та працюють ефективніше. Одна з особливостей сироватки із серії колаген – це наявність різних типів гіалуронової кислоти. Так, наприклад, низькомолекулярна гіалуронова кислота проникає глибше в шкіру, насичуючи її вологою, а запатентована трипептид-технологія допомагає розгладити зморшки. На цьому третій етап комплексного догляду завершений.